8:30. Вас вітає Калинівка, Київська область. Подивіться, яка в нас сьогодні погода. Ми вийшли на дорогу. Машини їздять. Поки що все нормально. Люди ще справляються з стихією. Поки що на вулиці морозець, але вітру немає, тому досить комфортно себе почуваємо. Машини їдуть малесенькими такими темпами. Люди вже трошки звикли до такої погоди. Сніг міленький. Ще поки що не слизько, не слизько. Але якщо підмерзне, то може бути всяке. Машини їдуть дуже великою обережністю. Гарно засипало. Люди одягнені не дуже. Тепло. Тому що як такого холоду немає. Я не знаю, скільки зараз градусів. Мабуть, градусів 9, не більше, а відчувається й менше. Ось їде напроти пасажирські перевозочки, наша маршруточка прекрасно їде. Люди живуть у звичному ритмі життя. Будемо надіятися, що так буде і далі. Ось, будь ласка, йшла маршрутка, їздить транспорт. Про зиму в нашому краї дивіться далі. Пока-пока!